Чи лікувати дітям молочні зуби? Звісно, так, адже необхідно зупинити руйнівний процес та видалити причину запалення. Моя задача – зробити так, щоб візит к стоматологу став для ребенка радостным событием. И он на всю жизнь получил позитивный опыт радости, заботы о своем здоровье. Vitadent. Новые стандарты лікування та протезування зубів за старими цінами.